Вас вітає Трускавець онлайн. Впродовж 4 днів у Трускавці біля першої школи на спортивному майданчику зі штучним покриттям тривав турнір дитячого дворового футболу. Такий турнір проводиться у Трускавці вперше, однак учасників зібралося доволі багато. Не лише із Трускавця, є діти також із сусідніх міст, із Дрогобича, Борислава та Стебника. Сьогодні, власне, відбуваються фінальні ігри, також відбуваються конкурси на визначення кращих футболістів та нагородження тих команд, які впродовж цих днів показали найкращі результати і визнані організаторами як переможці цього турніру. Вислово грати на цьому турнірі, адже кожна команда хотіла виграти, кожні йшли до перемоги. Я сподіваюся, що цей турнір ще буде проводитися на другий рік. І хоча моя команда і не виграла, але ми все одно боролися, ми старалися. І на другий рік постараємося прийти і показати все, що ми можемо. Турнір хороший, результати у нас непогані. Багато не сподобалося, що ми грали. Нервів багато. Але він дуже цікавий турнір. Цікаві змагання, цікаві естафети. Загалом класний турнір. Турнір був проведено добре. Було файні, зібрали нормальні команди. Призи могли бути трохи краще, але що є, то маємо. Поле було нормальне, люди, хлопці всі помогли і грали нормально, без ніякої злоби і грали для себе футбол. Наші результати могли бути трошки кращі, але не вийшло. Що є, то є. Задоволення після турніру є? Так, турніром задоволені. Хочеш, щоб частіше такі спортивні заходи відбувалися? Так, могло бути і на велике поле, потім бути з футзалу. Любої пори року міг би бути той турнір готовий. Чим частіше, тим було би краще розвивати, чим менше тягнути до ігри в футбол. Краще в футбол пограти, ніж там сидіти і курити. Дуже, дуже велике бажання в дітей грати в футбол, але я би хотів подякувати організатору Володимиру Смолі, який запросив нашу команду, яка представляє Стебницьку Вікторію двома віковими групами. На тому турнірі молодші, дякуючи Фортуні футбольні, зайняли перше місце. Старша група сьогодні десь недооцінила трохи суперників, розслабились, десь були не готові і поступилися. І сподіваюся, що наступні рази нас будуть запрошувати, десь, може, в Стебнику будемо теж проводити, як буде наша площадка готова. І з радістю приїдемо ще раз сюди. Дякую. Дякую. І переможцем турніру стає дуже приємно, несподівано для мене, команда Young Boys міста Трускавця. Доброго дня. На протязі цього тижня був у Трускавці, відбувався турнір дворового футболу серед дітей 2003-2005 року і також молодшої групи 2006-2008 року народження. 6-8 року народження в середу було відзначено кращих гравців, кращу команду переможця. Також солодким столом було дітей пригощено і всі залишилися дуже задоволеними. Сьогодні 2003-2005 рік розігрували переможця і також кращого гравця. Кращою командою стала команда Young Boys міста Трускавця, кращим гравцем став Богдан Остроушко з міста Дрогобича. На протязі цих днів діти змагалися, показували хорошу ігру, показували бойовий дух. Також я дуже вдячний хлопцям, що вони зібрали свої команди, також деяким своїм друзям, які привезли своїх хлопців з інших міст. На мою думку, дуже, дуже добре провели хлопці час. Я також дуже задоволений з того, що вийшло організувати такий турнір. І сподіваюся, що будуть надалі такі можливості, щоб організовувати подібні турніри, для того, щоб діти отримали хороші емоції.